Силовики та нардепи мають створити слідчі комісії та розслідувати діяльність «Нафтогазу». Із такою вимогою виступили профспілки на чолі із Сергієм Капліним, реагуючи на заяву виконавчого директора НАК «Нафтогаз України» Юрія Вітренка. Раніше той на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що видобуток власного газу дозволив би знизити ціну на газ для населення. А нинішня ситуація з блакитним паливом є розплатою за некомпетентність та корупцію. Розслідувати, яка справжня має бути ціна на газ, яка собівартість українського газу, чому український газ, видобутий на нашій землі, не дістається простим українцям, а продається втридороги олігархам, чому ціна, яку платять прості українці, завищена у кілька разів в порівнянні з собівартістю. «Нафтогаз» повинен бути ліквідований як найбільша в Україні сьогодні корупційна гідра, яка засунула руку в кишеню простих українців. І президент України, прем'єр-міністр України у наступному році повинні зробити все можливе для того, щоб в рази збільшити видобуток українського газу і щоб український газ по українській ціні, по 2,50, як він коштує реально, потрапляв простим українцям.